росіянам сьогодні не спалося. На Білгородщині цієї ночі лунали вибухи. Російські пабліки пишуть, це працювала їхня протиповітряна оборона. Але на одному з відео чітко видно, як ракета вилітає, але майже відразу падає і спричиняє вибух. Імовірно, це була ракета С-300, з яких переважно обстрілюють Харківщину. Бо в цей же час якраз на Харківщині оголошували повітряну тривогу. Схоже, вже навіть російські снаряди відмовляються летіти на нашу територію, або вони вже досить сумнівної якості.